Доброго вечора усім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І, напевно, з усіх новин, пов'язаних з незалежним зовнішнім оцінюванням, кращі ті, які стосуються підсумків, коли вже ЗНО закінчилося, всі видихнули спокійно і можна щось вже собі там вираховувати, наскільки були класні чи навпаки не зовсім вдалі результати. Про це сьогодні певною мірою піде розмова з гостем студії, якого я з великим задоволенням представляю, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, звісно, що не можна ставити вже таку фінальну крапку в ЗНО 18-го року, але є все одно новини, які, ну, власне, на привід сьогоднішньої нашої зустрічі і стали, це просто рекордний успіх наших. Так, я зрозумів так, що основним змістом нашої розмови буде саме це. І це, ну, дійсно, не тільки і це дійсно новина того варта, тому що дійсно я не пам'ятаю за 11 років роботи зовнішнього незалежного оцінювання такої великої кількості наших блискучих 200-бальних результатів. Я на самому початку тільки хочу зауважити, що кількість 200-бальних результатів – це не єдиний показник, який визначає якість освіти. Всі інші ми отримаємо набагато пізніше. Серед них, ну, скажімо, такий показник, як кількість абітурієнтів або учасників ЗНО, які не подолали поріг. Це теж показник. Да? Кількість таких, яких набрали 180 балів. Тобто по цих трьох показниках можна вже робити якийсь висновок такий в цілому про те, як система відпрацювала протягом року. Але разом з тим кількість відмінних, максимальних 200-бальних оцінок, вона завжди корелюється пропорційно до загального стану. Тому очікування наші оптимістичні і ми думаємо, що наші результати по області будуть кращими, ніж вони були минулорічними. Що стосується 200-бальних оцінок, то їх, правда, найбільше з усіх областей України. У нас 31 200-бальна оцінка, і жодна область України такого показника не має. Ми завжди конкуруємо і завжди якось йдемо плече в плече з двома областями – Львівською і Дніпропетровською. По освітянських показниках вони і по потужності ми однакові приблизно з ними трьома. І результати практично були однакові, десь у когось краще, у когось гірше. В цьому році, скажімо, 26 таких оцінок має Львівська область і всього 13 Дніпропетровська. Але до Харкова, до Харківської області повернемося. 31 оцінка – це, ну, дуже, скажімо так, оптимістичний і приємний результат. І ще більше радує те, що всі ці оцінки – це математика, фізика, хімія. От вони поміщаються от у ці три предмети. Математика. Це тому, що, я перепрошую, тому що концентруються власники цих оцінок в кількох закладах спеціалізованих, так? І тільки. І це, до речі, ви цікаве питання зачепили, то давайте про нього одразу і скажемо. З 31 оцінки 15, я прошу уваги глядачів, з 31 15 – це вихованці 27-го фізико-математичного ліцею. Це єдина школа в Україні за результатами ЗНО 18-го року, яка має таку кількість 200-бальних оцінок. Мало того, троє дітей у цій школі мають по дві 200-бальних оцінки. Це математика і фізика. От дуже приємно, я особисто радію з того, що от по таких, скажімо, визначальних напрямках науки і розвитку суспільства, як математика і фізика, у нас є такі діти. Ще одна дівчина є випускниця 47-ї гімназії, яка має дві 200-бальних оцінки, правда, перша з математики, а друга з хімії, але це теж, це теж не применшує її значення. До речі, всього по Україні абітурієнтів, які мають по дві оцінки 200-бальні, всього 12. З них четверо – це наші. Тобто кожен третій, такий, скажімо так, така зірочка – це наша харківська зірочка. Це дуже приємно констатувати. Ну, знімаємо капелюха просто перед титанічними зусиллями вчителів, і батьків, і учнів насамперед, звісно. Всі ці батьки, ви правильно зауважили, абсолютно. І батьки, і діти, і вчителі – це люди варті великої поваги і подяки за виконану роботу. Окей, давайте про те, що було цього року, може, трохи незвичним, але це теж, як на мене, дуже важливий, скажімо, напрямок і дуже важлива дисципліна – це іноземні мови. Так. Цього року у нас були новації в формі
самого власне проходження тестування, так і ваша оцінка того, як це в принципі пройшло. Це дійсно так. Дійсно, і в медійному просторі у цьому році під час ЗНО, та й взагалі в побутовому, на побутовому рівні найбільше всього дискусій, безумовно, мав тест з іноземної мови. І це природно, це абсолютно не дивно, це очікувано, тому що вперше за всі роки оцінювання в Україні був введений елемент, який називається аудіювання. Ми про це говорили з вами тут у цій студії, який простою мовою означає прослуховування тексту на слух і відповіді на питання відповідно до змісту цього тексту. Ну, безумовно, неоднозначні трактування, безумовно, дуже багато було дискусій, були певні обурення з приводу технічного стану, технічної якості звучання цих записів. Хочу одразу сказати, що із трьох областей – Харківської, Полтавської, Сумської – я однозначно, що стосується Харківської області, таких докорів не сприймаю. Ми об'їхали всі 27 шкіл. Хочу одразу сказати, що ми за згодою з Харківською міською радою, з благословення міського голови і великої титанічної роботи департаменту освіти міської ради, ми домовилися про те, що все зовнішнє оцінювання з іноземних мов пройде у місті Харкові. Взагалі-то в нас 7 таких точок, де ми проводимо, але іноземну мову домовилися робити в Харкові, саме виходячи з того, що ми перед собою ставили найперше завдання – забезпечити технічну базу і високу якість звучання. Були виділені відповідні кошти Кабінетом міністрів, безумовно, їх для міста не вистачило, міською радою виділені додаткові кошти, техніка закуплена нова, техніку прослухали ми разом з працівниками департаменту освіти, і, чесно кажучи, ну, не можу, не хочеться мені сприймати, і не вірю я в те, що були якісь проблеми, тим більше наші фахівці, які проводили цю процедуру, в кожній аудиторії перед початком роботи включали звук, ставали в кінці аудиторії, задавали питання дітям. Скажіть, будь ласка, чи всім чутно? Чи всіх влаштовує якість звуку? Так, всіх. Тоді поїхали, як кажуть, нормально. Виконали роботу. Вийшли з аудиторії. І коли, з одного боку, спрацював трошки переляк, бо нова форма, а з іншого боку, на вулиці тато і мама або вчителька кажуть, що давай сідай, пиши апеляцію. Пиши, щоб було погано чути. Хто там його тепер підтвердить? Там же ж вони ж не чули ті в Києві, як воно було чути. Тому ми отримали певну кількість апеляцій. Їх, правда, розглядає Український центр оцінювання якості освіти в Києві. І хочу сказати, що це апеляцію ми не називаємо. Апеляція на процедуру відповідності з затвердженими вимогами повинна бути подана абітурієнтом до виходу з пункту тестування. От закінчив роботу, здалося тобі, що процедура невідповідна, зокрема звук, пиши апеляцію, тоді вона... До речі, таких апеляцій у нас було всього 2, і ми обом дали можливість пройти додаткову сесію. Всі інші, ну це зрозумілі прагнення людини покращити оцінку, але вони під собою не мали нічого абсолютно. Разом з тим, я не можу говорити про це абсолютно із 100% впевненістю, більше того, на 101% запевняти. Це техніка, це прошу пробачення, залізо, і могло бути все. Тому, виходячи з цього, Українським центром освіти була відповідним чином напрацьована шкала, розроблена система оцінювання, і з абітурієнтів, от коли отримали оцінки, то всі ті, хто скаржився, вони заспокоїлись. Тому що вони побачили, що немає ніякої розбіжності між оцінками інших, тобто прірви немає. Оця частина аудіювання, вона абсолютно корелюється з іншою частиною, де не було аудіювання, де треба було просто показати знання. І вони абсолютно скрізь корелюються. Тому, безумовно, на наступний рік треба робити висновки, треба більш предметно, більш прискіпливо, певно, буде це робити. Але що стосується Харківської області, в мене, крім подяки Харківській міській раді і департаменту освіти міської ради, і тим людям, які працювали, директорам цих 27 шкіл, а ми всіх у школи посадили, директорам цих шкіл, педагогам, які там працювали, я тільки можу подякувати. Так, тут виявляється, що фактично
така суб'єктивна оцінка може лише бути, немає якихось об'єктивних критеріїв, як оцінити якість звука в даний момент, так немає апаратури. Є технічні вимоги до пристрою. Технічні вони вимоги прописані. Є. До файлу, напевно, є, або там до носія. Не тільки до файлу, не тільки до звуковідтворюючої апаратури є технічні вимоги. Відповідна частота в герцах, все як положено, потужність в ватах і так далі. Вона скрізь була витримана. Так, але от чи хрипить, чи шипить, чи там чутно, чи ні, от тут, на жаль, напевно, що це вже тільки суб'єктивне. Те, що не хрипіло, то це точно. А все інше, можливо, комусь було, але ми проаналізували кількість абітурієнтів, які сиділи на останніх партах, яким здавалося б по логіці, якщо погано чути, найгірше, то де, на останній парті. То ми коли співставили, то нема такого, що більше оскарги з тих, хто сидів ззаду. Це розкидано все по аудиторії. Мало того, ми мали не один такий випадок, коли в аудиторії всі діти кажуть, що їм чути нормально, а один, який сидить посередині, каже, що йому погано. Знов-таки суб'єктивно, так. Безумовно. Сприйняття. Так, а стосовно власне процедури, чи були ще зауваження, якісь типові, скажімо, або нові? Сумно, розумієте, ще з того, що ми кожного року, в цьому році 48, майже 50 абітурієнтів позбулися права навчатися в вищих навчальних закладах тільки через те, що 12-й рік побутує таке переконання в абітурієнта, що я спробую когось одурити. Я візьму телефон, я його запрячу, заховаю в шкарпетки, я його заховаю, я сяду на нього врешті-решт, але я його візьму. І те, що він виявляється, те, що це сходу стає очевидним, не спрацьовує. Скільки не просимо, скільки не попереджаємо, зачитуємо перед початком, розписується абітурієнт, що він ознайомлений. Оце прагнення до того, що я спробую всіх одурити, воно живе. І майже 50 абітурієнтів загалом позбавилися права навчатися в вузах у цьому році. Це була їх помилка, скажімо. А скарги на вас? Ні, це не помилка. Це так, ті випадки, це порушення, це порушення, не помилка, так, це так. Порушення. А стосовно зауважень до організаторів? Жодного, більше не було жодного. Це тільки дві заяви тих абітурієнтів, які виконували тест з іноземної мови. Тобто, фактично, можна казати про те, що за 12 років, так, система вже, пройшовши певний період випробувань і так далі, вона вже склалася, вона працює, не як швейцарський, але як годинник все одно. І на підтвердження цієї вашої тези, яка абсолютно правильна, на підтвердження цієї тези я хочу сказати про те, що нашу систему тепер, яка показала свою життєздатність на школярах, нашу систему тепер довантажують уже іншими речами, які нам не характерні. Скажімо, ми в цьому році будемо проводити набір студентів в магістратуру. Цього ніколи не було. Завжди всі вузи після 4-го курсу отримували бакалавра, і вуз проводив вступні іспити в магістратуру. В цьому році, в минулому році це було тільки право, в цьому році це вже і міжнародне право, і тепер там цілий перелік предметів, цілий перелік спеціальностей, за невеличким винятком, всіх тих, хто буде вступати в магістратуру, тепер ми будемо проводити один із іспитів з іноземної мови. А лише один тільки? Один. А другий, інший по спеціальності, буде проводити в себе вуз, університет, академія. Тому з 19-го року починаючи, про це вже заявила міністр, ми будемо проводити ще атестацію вчителів. Простіше кажучи, з 19-го року почнемо тестувати вчителів по великому рахунку, а чи знають вони свій предмет. Так як дітей тестуємо, таким чином і вчителів. Тобто система показала, ви правильно зауважили, свою повну життєздатність, показала надійність і показала, що вона працює так, як того б хотіли би люди. До речі, минулорічне опитування фонду Ілька Кучерєва показало 77% підтримки схвалення системи ЗНО з категорії тих людей, які через нього пройшли. У нашій країні це дуже великий показник довіри. Жодної немає такої реформи в Україні. Це фантастична цифра підтримки реформи 77%. Хоча вже як реформи її не сприймають, що це вже як даність. Так, 12-й рік вже наче так і було завжди. А от стосовно тенденцій, то ви казали про те, що так, цифри у нас підсумкові будуть набагато пізніше, але є так чи інакше, все ж таки за ці 12 років тенденції того, як складаються у нас показники, за винятком там певних демографічних коливань і так далі. Є тенденція, знаєте, яка найголовніша тенденція, що мене особливо радує, це
поступове, постійне, але неухильне зменшення кількості тих, хто не склав. У нас перша оцінка, яку отримує абітурієнт, або склав, або не склав. Тобто той, хто склав, отримує право брати участь у конкурсі при вступі до вишів. Той, хто не склав, таке право втрачає на рік. Так от кількість тих, хто не склав, постійно зменшується. І я вважаю, це найголовніший позитивний показник. Тому що той, хто отримав навіть 100 балів, мінімальна оцінка для того, хто подолав поріг, це 100 балів. Той, хто отримав навіть 100 балів, він має повне юридичне право брати участь у конкурсі на вступ до вищих навчальних закладів. Інше питання, до яких вишів, на які спеціальності можуть взяти з оцінкою 100 балів, а на які 180, то вже ж інша справа. Але практично навчаються всі. Хто отримав навіть 100 балів, навчаються всі, бо у нас є багато спеціальностей і вузів, на жаль чи на щастя, не знаю, які навіть таких абітурієнтів забирають, і раді, що до них приходять такі хоч абітурієнти. Ну, стосовно тих людей, тих абітурієнтів, тих випускників, які не приймали, там, свідомо, може, навіть не приймали, ну, не хоче дитина там йти у виш і так далі. Ну, тобто такі цифри. Будь ласка, таких. Ну, я вам скажу, в цьому році ЗНО проходили 100% всі випускників, ну, так, шкіл. Це ж... Чому? Тому що вони ще у нас проходили державну підсумкову атестацію. Тобто, через формат ЗНО вони підтверджували право отримати атестат про загальну середню освіту. Вони просто не могли не прийти, ну, так, інакше в них не було б атестату. А скільки з них буде вступати до вишів, це покаже статистика. Окей, стосовно людей, які працюють, в принципі, над цим, я маю на увазі і вчителів, власне, і методистів, і дуже великий, напевно, так, колектив тих, хто забезпечує цю роботу, так, вже протягом 12 років. Ну, власне, показники їх роботи. Мені, ну, з вами вже доводилось багато розмовляти і про якість там тестів, так, і про якість, так, там, так, контролю і так, так далі. Наскільки, так, ну, це знов-таки вже такий сталий колектив, так, на вашу думку? Так. Ну, давайте розмежуємо ці дві речі. Перше, ще, все, що стосується змістовного наповнення проєкту нашого, тобто розробка програм і змісту тестів. Це не наша прерогатива, це зона відповідальності Міністерства освіти і науки. Ми отримуємо готові тести, а наша зона відповідальності – забезпечити чітке дотримання процедури. Скажімо, в цьому році майже, ну, більше, майже 3700 педагогів міста і області були задіяні в цій сфері. Ви правильно сказали, у нас вже є такий кістяк, у нас є такі активісти, які досконало володіють процедурою, які допомагають нам навчати людей, яких всі вони мусять бути сертифіковані, бо це програма державна, яка передбачає тільки сертифікованого фахівця. То можу сказати, що ми тільки вдячні цим людям. Це дуже відповідально, розумієте? Це така нервова, напружена робота. Ну, уявіть собі, треба видалити абітурієнта з аудиторії. Він плаче, і він каже, що цим телефоном не користувався. Може, він і не користувався. Просто забув і принес. Але він його мав при собі, в процедурі написано, що він не може його мати при собі. Ну, то уявіть собі, дві мами, у яких теж є діти, і вони мусять видалити цього абітурієнта. Який в них психологічний стан. Вони розуміють, що дитину шкода, воно дитина, в нього теж є батьки, а в них цих людей теж є діти. Але якщо ми підемо по цьому шляху, то ми згубимо систему ЗНО. У нас будуть діти, які матимуть привілегійовані умови, вони матимуть можливість порушувати і користуватися, а це значить, що ми повернемося в ті часи, коли... Коли це... можна одному це просто пробачити, коли а це вже було, можна... так, так. Коли це вже було. Так, а і ще одне питання, у нас хвилинка лишається до кінця програми. Здається, свого часу була застосована ще система громадського контролю, так, на цієї процедури? Вона є. Вона діє досі, вона так? Вона є, але я вам скажу, ну, нема бажаючих. Уже нікому не цікаво те, що ми робимо. Перші роки в нас була маса громадських спостерігачів. Зараз ми вішаємо на сайті, ми просимо, і ми хочемо, нам вигідно, нам добре, коли є громадський спостерігач. Бо вже своєю однією присутністю він мобілізує колектив тих людей, які забезпечують. Але щось до нас втратили інтерес, бо у нас нема сенсацій, у нас нема переконалися за... Навіть вже не тільки в останні роки, десь перші три роки багато було і вашого брата, медійних працівників, і громадських спостерігачів. Сьогодні йде тільки громадська мережа «Опора», яка отримує відповідне фінансування з міжнародних фондів, і вони присутні то там, то там. А такого громадського контролю тотального, який може бути, який би мусив бути, який би нам хотілося мати, його немає.
Ну, може, це є добрий знак і, знов-таки, якісь свідчення того, що це працює. Напевно. А якщо воно працює добре, то нікому напевно. Не цікаво. Ну, коли ламається, от тоді всі прибіжуть. Безумовно. Сподіваюся, що 31 все ж таки 200-бальник – це показник в тому числі це, і того, що це так. Це надзвичайно. Це, знаєте, це така, така приємна подія в кінці такого надзвичайно напруженого періоду роботи. Що ж, я вітаю вас з закінченням цього напруженого періоду і вітаю, звісно, що всіх 31-го, всіх тих, хто отримав 200 балів, всіх, хто отримав 180, і всіх взагалі, хто пройшов з успіхом, пройшов, видихнув, відпочиваєте, хлопці, дівчата, ви молодці, ви класні. Дякую вам за те, що ви зробили. Дякую, що дивилися на сьогодні. Спасибі вам, спасибі, до побачення. До побачення.